Партнер проєкту Космолот. Слава Україні! Мене звати Фахрудін Шарафмал. А це проєкт під назвою Сміливі винахідники або «Brave Inventors», створений за підтримки космолот. Платформа «Brave Inventors», ініціатором якої виступив космолот. Це перша національна онлайн платформа, яка у воєнний час об'єднала в одному місці виробників, винахідників, волонтерів, інвесторів та бізнес. У цьому випуску ви дізнаєтеся про дрон-носій для дрона Камікадзе. Як розробникам вдалося створити наддешевий, але нереально потужний ударний дрон, який називається Хрущ? З чого він виготовлений, і наскільки точний? Скільки таких дронів потрібно для нашого війська, і які завдання такі птахи можуть виконувати на полі бою? Ми у дослідницькій лабораторії, де створюють дрони носії та дрони камікадзе, які можуть знищувати найрізноманітніші цілі на полі бою. Усе звичайно ж залежить від завдань. Однак сама концепція доволі унікальна для нашої країни. Це не звичайний ударний дрон, а фактично дві системи, що працюють як один механізм. А це герой нашого проєкту Олексюк Олексій, молодший лейтенант, офіцер управління артилерії 67-ї бригади. Я таке бачу вперше. І от я коли дивився і презентацію, і, в принципі, коли почав дізнаватися, чи є, є таке, дуже здивувався, тому що в нас, наприклад, я ще такого не зустрічав. Як виникла ідея і в чому вона полягає, в принципі? Ідея виникла безпосередньо у бійців, які займаються досить е, плотно, працюють з БПЛА різними типами. Е, так як ми знаходимося на лінії розмежувань, і е, сигнал не завжди доходить від оператора до дрона, треба було продумати, а як же ж його покращити. От виникла ідея на ще один, використати ще один дрон, на якому розмістити е, ретранслятор, який би ретранслював зв'язок до дрону. Перше, це б ми покращили сигнал, відповідно, ми б змогли збільшити дистанцію роботи ударної системи. Е, конструкцію розробив наш геніальний інженер е, Слава Пизиним Хрущ. От, е, у нас є чудова команда. Кожен хлопець, кожен інженер відповідає за свою ділянку: зв'язок, бойова частина, конструкція літака, аеродинаміка. Я безпосередньо відповідаю за реалізацію цього проєкту як проджект менеджер і кінцевий користувач, тому що ми дуже зацікавлені в якісних засобах для відпрацювання по окупанту. Чи на питання? Е, так, але як проджект менеджер, ви задоволені тим, що зараз відбувається? Чи так задоволений. Ми робимо складну роботу. Справа в тому, що завжди складно робити те, що ніхто до цього не робив, тому що немає куди подивитися, згуглити і так далі. Необхідно все своїм методом експериментів, методом проб і помилок випробовувати. Відповідно, наразі це вже буде шостий тип дрона, який перероблюється конструкція для того, щоб він був більш компактний, легкий, більше, ніж корисну вагу. Корисна вага – це бойова частина. Наразі у нас є два типи літака ударного дронів – Це 10 і 20 кілометрів. 10 це несе 1,5 кілограм, 20 кілометрів несе 2,7 кг. Відповідно, вартість без оподаткування і логістики, собівартість умовного дрону на 10 це півтори тисячі, а на 20 це 2 тисячі доларів. Відносно дешево порівняно з іншими є маленький нюанс. Він полягає в тому, що ми свої системи робили максимально дешево для того, щоб більшу кількість дронів зробити. Ми знаємо, що на лінії розмежування є велика кількість вікон, де ми можемо працювати, де не є, немає російського ребу. Відповідно, ми туди можемо спокійно залітати і працювати цілі. Якщо ми хочемо зробити, щоб у нас був захист від ребу, ми можемо додати модулі, які захищають від цього. Відповідно, дрон буде тоді дорожчати в ціні. Модуль захисту зв'язку телеметрії це ще плюс 3 тисячі доларів, і модуль захисту відеосигналу може коштувати і 10 тисяч доларів. Це важливий момент. Плюс штучне захоплення цілі. Ми говоримо про те, що у нас є команда, яка почала розробку захоплення і ведення цілі для того, щоб мінімізувати помилку оператора. Це ще додатково там, півтори тисячі доларів. Ця система буде коштувати на кожний дрон на сій. Ударний дрон, плюс півтори. Так. Тобто, якщо ми хочемо поліпшувати нашу конструкцію, ми відповідно збільшуємо ціну. Але первоначальна ідея геніального слагу була в тому, щоб користуватися якраз максимальною простотою, швидкістю виготовлення. Далі відповідно різним типом бойової частини для враження різних. Типів техніки. У нас є кумулятивна сколочна, це проти легкої броньованої техніки, там БТР, МТЛБ, легкого транспорту, бензовозів, піхоти і так далі. Є у нас кумулятивне, це заряд відповідно проти важкої техніки, танки. і термобарічний заряд це заряд, який використовується проти вопів, ропів, зводноподне пунктів, спостережних пунктів, будь-яке закрите приміщення. Якщо говорити за конкретно от Дрон, ударний дрон, який йде під дроном-носієм. От в чому його переваги порівняно з іншими системами, які літають на плюс-мінус ту саму дальність в районі 10-20 кілометрів? Ну, перше, це те, що ціна його, відповідно, ми говоримо про те, що ми не заробляємо на цьому проєкті. Там немає заробітку, Це чиста витрата на роботу, електроніку, комунальні послуги і амортизація якась, плюс розвиток нашої організації. Друге, це те, що він швидкозбірний. Ми говорили про те, що якщо всі компоненти на столі, за 4 години ми збираємо літак, плюс 2 години, щоб електроніку поставити. Це є основні переваги, і основна ще маленький нюанс полягає в тому, що ми можемо використовувати як з дроном сія, так і запускати вручну. Переважно такі моделі запускають або з спускової станції, направляючих, або з резинок. В нашому випадку достатньо сильні тяга, тому може запускати просто помічник оператора з закопа з руки. А в чому різниця ніж між тим, що запустити його просто з руки, і між тим, що підняти його на дронові носію? Різниця дуже суттєва. Якщо ми піднімаємо його на дроні носію, то відповідно йому не потрібно витрачати запас батареї для набирання висоти. Він вже з певної висоти просто баражує. Відповідно, взагалі ця системи вона працює. Це складна система, і вона працює для того, щоб з дроном на насєматися на увазі, для того, щоб збільшити дистанцію роботи. Тому що основна ідея не тільки просто його підняти, але і ще посилити сигнал. Так як у нас є неровність відповідно на полі бою, будинки, графіт, яри і так далі, ми можемо, якщо наша наземна станція знаходиться внизу, ми можемо втрачати сигнал. І переважно так буває. Всі, хто працює з дроном, знають, що на підходи до цілі ми втрачаємо відеосигнали. Це є основна якби, проблема цих всіх комплексів, рішень цих. От так як у нас є дрон осі, він може передавати більш якісніший сигнал, і у нас більше часу є для того, щоб прицілитись на ціль і відповідно її знищити. Проект ваш має робочу назву? Чи вже можливо затверджено? У нас є назва комплексу, це бак Хрущ. <позивний...> Мій, танцор, поз... Мій позивний танцор, але сама система ми вирішили звати Хрущ. Е, у нашого інженера головного у нього теж позивний Хрущ. <гум> <Честь> <гум> його, <гум> ну, Дуже класна назва. От не міг втриматися. Знаєте, Я думав, як назвати систему? І дійсно дуже крута е, назва українська. Вона ну, на російську вона не перекладається абсолютно. Е, і сам, сам тип літака, то як він жужить, теж схожий на хруща. тому... Ну, це класно. Свідок почнево змохати. Так, Хрущ над рускими гудуть. Да, та, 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 та. Або не гудуть, якщо да, вони їх не та. чують. Це правда, да, да. да. Це дуже класно. Може, в чаті там різні там, у нас приколи, ну там буду читати. Вірші самі складають цим хрущем. Тому мені дуже подобається ця назва. Вона звучить прикольно. О, тому. Будемо запускати наших хрущів. Хрущ це ще й доволі технологічна штука. Розробники змогли запакувати його різноманітними запобіжниками і компонентами, які допомагають дрону самостійно орієнтуватися у просторі, запам'ятовувати траєкторію свого польоту і дистанційно зводити боєприпас. І це при тому, що вартість виготовлення зведена до мінімуму, та й засоби для створення комплексу можна знайти у будь-якому будівельному магазині. Електронна стабілізація потрібна не стільки для допомоги в ручному керуванні, а стільки для того, щоб на фінальному етапі, коли літак вже виконує піки і утримує ціль, на підході до землі буде пропадати зв'язок по-любому на меншій висоті. Хіба що не в варіанті, коли ретранслятор працює? І задача літака переключитися при пропаданні сигналу керування та відео переключитися в режим, коли він буде отримувати, утримувати той курс, яким віншов, утримуючи ціль. Тобто зв'язок може пропасти, але 50, 60, 100 метрів він пролетить рівно, так як він і був направлений в ціль. Тобто а скільки це часу? Щоб він зорієнтувався і пере перемкнувся. а це виконується постійно. Тобто, польотний контролер налаштований так, що коли я відпускаю ручки керування або коли пропадає зв'язок, він утримує той курс, який був до останнього моменту керування. Тобто, мені досить на висоті дати піки і попасти. Ціль, щоб була в центрі кадру, після цього я можу відпустити руки, і літак 100 метрів без проблем, навіть вітер-не-вітер, вітер, пролетить не в ціль. Ми вже знімали, мали досвід зйомок кількох різноманітних дронів. І от всі в кінцевому варіанті дуже переживають, як який цей дрон матиме зовнішній вигляд, ну як фінальний продукт. Що він дуже важливо всім, щоб він був красивий. Знаєте, як перша машина вона має бути не тільки практична, але й гарна. От чи ви запарюєтесь над такою штукою? Чи він головне, щоб був практичний? А як він виглядає? Це практичність на першому місці, бо у нас є кілька цілей, І вони обумовлені тим, що, по-перше, літаки потрібні ще на вчора чи на позавчора, і коли почнеться серійне виробництво, ми маємо робити це дуже швидко, а не тоді, коли там уже війна буде підходити до кінця. Відповідно, збирається він досить швидко, але він відповідає вимогам тієї ж аеродинаміки хорошої, бо інакше він просто далеко нікуди не полетить і з вітром погано боротиметься. Підйомної сили у нього не буде, якщо в нього буде погана аеродинаміка. Тому у нас. От крило з ви бачили, да, ЧПУ-станок, який вирізає крило. Абсолютно точно витримується профіль крила. Обшивка в крила дуже гладенька. Вон тобто, крило само по собі, не дивлячись на свою конструктивну простоту, воно має дуже хороші несучі властивості. При цьому збирається за півгодини. Однак досягти такої простоти у збірці та використанні вдалося не одразу. До цього розробники випробували п'ять прототипів і дійшли висновки. Що поєднання пінопласту, фанери, спеціальних плівок та клейонки це ідеальний варіант, який може забезпечити надійність виконання місії. у вас тут побачив плівку. Так, чому саме плівка? Е, я поясню, е, вона досить гладенька, вона є м, якби несучим контуром. Тобто, не дивлячись на те, що це плівка, вона досить добре натягнута, вона як барабан, видно по ній і тут, і тут. І вона створює жорсткий контур. Тобто, якщо ви візьмете ось з цієї сторони рукою, а я буду тримати з цієї, вам буде складно скрутити цей елерон. Бачите, він досить, досить жорстка конструкція. Тобто, немає такого, що. Це якось хлібка. Він ми вже ну, не один літак запустили в тестових польотах, і літаки виконують піке. Я робив вихід з піке на швидкостях там під ну, до 150 км на годину. Конструкція літака все витримує, нічого не відвалюється, з ним все добре. Але при цьому все це швидко збирається. Воно ну, має там замки має вісь через те що це вирізано на все вирізано на ЧПУ станках лазерний це є для порізки пінопласту все це дуже рівне, тобто немає такого, що десь крило пропелером, що десь трохи на якийсь кут мотор криво стоїть, все це, коли ставиться, воно ставиться і завжди ідеально рівно. Тому це дає перевагу в тому плані, що одноразовий літак, який в першому ж польоті має полетіти рівно. Він і справді летить рівно, навіть якщо ми не використовуємо польотний контролер і штучну стабілізацію. Бо Штучна стабілізація це добре, але аеродинаміку і фізику не обманиш. Якщо літак сам по собі поганий, так електроніка може його постійно рівняти, але він полетить не так далеко, він покаже гіршу там вітростійкість і буде там гірше, наприклад, набрати висоту. Mm -hmm. А от дивіться, всюди нас... пінопласт, плівка. Це в нас є дерево, фанера. ізольоване фанера, а це ПВХ труба. ПВХ труба. А чому тут ПВХ труба? А, бо бойова частина чітко підходить. Тобто, у нас з виробником ми узгодили конфігурацію, і бойова частина вставляється прямо в цю трубу. Вона підходить з точністю до пів міліметра в неї. І знову ж таки, це зручність в роботі. Бо все, що буде потрібно на полі бою, це оперативно, оперативна підготовка літака. Тобто, коли все стоїть і треба просто вставити глухі законцовки, поставити хвостову балку та бойову частину, це займає до хвилини часу, тобто не більше, ніж розкладається там якийсь коптер, там, умовний Mavic-3, яким ми, ми всі користуємось на передку, коли там, робимо розвідку чи коригування артилерії. Тут так само: труба це просте рішення, вона її можна купити в епіцентрі. Це ну, просто. Дуже поширений продукт, і вона ідеально підходить. Вона не те, щоб дуже легка, але хотілося б легше, але вона не така тяжка, щоб це було критичне питання. І вставляється, фіксується чекою боєприпас, щоб він не вийшов. Тут буде віконечко, яке видно чеку самого боєприпаса, індикацію, бо це розумний боєприпас, там є діоди, які показують статус цього боєприпаса. Тобто ми злітаємо. Він абсолютно нейтральний. Навіть якщо раптом що станеться на зльоті, літак впаде, і боєприпас вдариться, нічого з ним не станеться. В польоті я на пульті нажимаю кнопочку, боєприпас зводиться, і навіть якщо втратиться літак там, повністю заглушать, чи він впаде, чи підстрелять, бо всяке буває, він потім самознищиться. От. Взводиться в польоті, це значить, що ніякого ризику на зльоті для вибуху немає, бо все має бути розраховано ну, на максимальну надійність, щоб виключити людський фактор з е, умов ну, для не, не дуже доброго виходу з ситуації. Е, до речі, стосовно багато задають питань вже я, от, і розкажу стосовно. Механічної стійкості літака, бо багато хто каже, що от, літак дуже легко підстрелити і так далі. Тут ця вся площа крила і законцовки, хвіст, хвостова частина, де просто така ж сама плівка, але вона не прозора. Якщо сюди може попасти кілька десятків куль. Але вони ніяк не вплинуть на політ, тобто він воно пройде на виліт і за і далі літак, літак полетить. Якщо куля попаде там в мотор, в бойову частину або в якусь із карбонових трубок, звісно, це, да, це вже буде аварія. Але питання в тому, що це все складає там ну, 15% його загальної площі, тобто, по факту, візуально він більший. Але він і літає швидше за коптери, ну за FPV коптери. А по-друге, більшість його площі вона просто не чутлива до кульових вражень. Тобто я перед польотом спокійно можу натикати в ньому дірок, і він так само запуститься з руки без ніяких проблем. Але не треба <головік> він і так гарно виглядає. Хрущ, попри простоту своєї конструкції, може виконувати доволі широкий спектр завдань на полі бою: від знищення важкої бронетехніки аж до укріплених позицій окупантів. А найпрекрасніше те, що окремого навчання ця система не потребує. Хоча це не означає, що користуватися Хрущем можуть абсолютно всі. Досвід пілотування дрона все ж таки потрібен. А вчитися конкретно на вашій розробці треба довго. Чи Ні. людина, яка наприклад, це. Це ще одна перевага нашого комплексу. Якщо людина вміє літати, то 10 годин достатньо буде, щоб опанувати е, цей пристрій в симуляторі і виїжджати на бойовий вид. Тому що перевага наступна: все, що необхідно, це просто підняти борт, і задати йому курс, і просто тримати все, більше нічого. Найскладніше це в цій всій історії це зафіксувати ціль, націлитись вірно, спрямувати е, направлено на дрон, на пікування. Зафіксувати це, і далі просто довести дрон до, до цілі, до, до нашого таргету. А це от аналогові системи роблять? Чи це якось допомагає в цьому цифрові? Ми різні системи спробуємо. І аналогові, і цифрові. Перевага цифрових в тому, що якісь зображення краще. Але коли глушить сигнал, то в налогі хоча б хоч якусь картинку видно. Да, там поміхи дуже жорсткі, погано сипиться картинка, але ти все одно бачиш силуети і цілі, і ти можеш націлитись. О, це якби основна перевага. Стосовно видимості дрона, я ще, до речі, хотів запитати. Є кілька способів, як можна помітити дрон. Це на слух, побачити його візуально і за допомогою електронних засобів боротьби. Чи захищений це якось дрон, чи можливо його там. На звук розпізнати, що летить саме такий дрон, чи, чи добре його там видно. Ну, краще, щоб його, звичайно, було не видно, щоб москалі не знали, що він летить. Але все ж таки, чи якось він захищений від цього. Чи продумували ви, можливо, такі рішення? Це дуже просто. Наша робоча висота це ну, там, не буду казати, яка наша робоча висота, але ми е, на, на 250-300 метрів ви його не побачите і не почуєте. От і все. Він дуже тихо працює. Це не квадрокоптер, а автокоптер, який чути за дуже багато за велику дистанцію. Це наша перевага також. Відповідно, От. коли ви його почуєте, вже пізно буде. Тим не менш, дуже добре, що воно працює, дуже добре, що люди відгукуються. От в ідеалі, як ви бачите, скільки зараз, е, в найближчій перспективі, найближча перспектива це там. Півроку рік, скільки дронів потрібно зробити, щоб забезпечити підрозділи, які зараз на передовій. Зрозуміло, що ну, якогось ліміту його абсолютно немає, бо чим більше, тим їх краще. Але все ж таки є якась межа, до якої можна дійти. Виробничі потужності, скажімо так, от скільки треба дронів, щоб забезпечити принаймні штук 5-6 на для всіх, кого ви запланували. Я думаю, що це десятки тисяч дронів. Я думаю, що це десятки тисяч дронів, тому що виробляти їх дуже довго, заводити там електроніку, багато інших нюансів. А користуватися це дуже швидко. 70 хвилин в тебе немає дрону. Тобто ти можеш за тиждень ці сотню дронів використати легко. Тому розумієте, в чому ситуація? Що зараз я можу точно сказати, скільки коштує життя бійця. Воно коштує 2000 доларів. От у вас є 2 тисячі доларів, ви рятуєте життя бійцю. Тому що бійц тоді не йде. Отак, тому що туди летить дрон. І коли у вас вилучає дрон, то це як мінімум це ефективно, а як максимум це психологічний тиск, дуже серйозний на противника. І він вже буде 57 тисяч раз думати, чи взагалі йому треба наступати, чи краще здатися в полон. І це єдиний шлях для нього. Або здатися, або тікати. Тому це рішення, яке допоможе врятувати життя людей. І я кажу всім, Іншим розробникам ми готові до об'єднання, ми готові до кооперації. У нас не буде, як каже мій колега. У нас не буде дві, п'ять, сім перемог. У нас буде одна перемога на всіх. Давайте піднажмемо і зберемо ці гроші і виграємо цю війну. Розмова з розробниками хруща відбувається в рамках проєкту Brave Inventors. Це платформа, створена для винаходів та винахідників, для бізнесу та інвесторів, для волонтерів та військових. Це платформа, де кожен зможе один одному допомогти. Зареєструвати свій проєкт на Brave Inventors можете і ви. Заходьте на сайт, клікайте ось сюди і пишіть на пошту. Адже героєм нашого наступного відео можете стати саме ви. А якщо ви не маєте своїх винаходів, то можете фінансово підтримати розробників. Адже платформа Brave Inventors з'явилася саме з метою, аби люди один одного підтримували. Я дуже сподіваюся, що ваш тур і в принципі те, як українські партнери підтримують, що все вдасться. Тому що, якщо вірити, обов'язково мусить вдасться. І сподіваюся, тисяча дронів це далеко не межа, не межа, на яку ви здатні Тому М -м. вам дуже дякую. Дякую, дуже. Тисяча, дві тисячі чи навіть десять дронів завжди не вистачає. Це унікальна зброя, яка завдає велетенської шкоди, але дуже швидко втрачається. Хрущ і дронносій до нього покликані дещо спростити життя нашим військовим у питаннях виконання завдань. На початок розробникам потрібно 2 мільйони доларів, щоб створити першу тисячу. І з таким запалом та ентузіазмом це обов'язково вдасться. З новими потужностями виробництва велика кількість дронів дійсно може змінити хід гри і обов'язково привести Україну до перемоги.